Деякі мешканці Кам'янця-Подільського останніми днями не дочекалися маршруток. 3 травня на маршрути не виїхали 40 автобусів. Перевізники пояснили це дефіцитом пального та величезними чергами на АЗС. Комунальний транспорт здійснює перевезення у звичайному режимі, а дії приватних перевізників пов'язані із бажанням підвищити ціни на проїзд. У мене є інформація, що деяких навмисно сьогодні зранку не допускали до перевезення, дивлячись на можливість виїзду. Але проведена була робота не виїжджати і саботувати роботу транспорту в нашому місті. Є така інформація, і повірте, ця інформація буде доведена до відповідних правоохоронних органів. Тому що під час воєнного періоду такі дії є неприпустимі.